Вітаю, друзі, а також усі інші. На сьогодні ранок 23 червня. 851 день мужньої оборони України проти навали російських окупантів. І ми, як завжди, в неділю на обоз цієї намагаємось звернути увагу на найбільш значущі події, які відбувалися протягом останнього тижня на мапі бойових дій. Підводимо підсумки. Намагаємось подивитися в майбутнє, як буде мати розвиток подій на тій чи іншій ділянці по лінії боєзіткнення. І сьогодні я можу сказати з впевненістю те, про що ми говорили тижнями, саме тижнями, і те, в чому, в принципі, впевненість була протягом декількох місяців, розпочалось. Росіяни розпочали наступ на турецький плацдарм. І, в принципі, скажу так, якщо говорити про те, що зараз відбувається в напрямку на Турецьк, на турецькому напрямку, це, м'яко кажучи, переоцінка можливостей російських окупантів, як і завжди, і, як і завжди, недооцінка можливостей Сил оборони України. Але про все, в принципі, покроково, і розпочну все ж таки з Харківщини. За останній тиждень ми спостерігали на Харківщині наступні події. По-перше, росіяни підсилили свої підрозділи в Білгородській області. Зробили вони це, в першу чергу, за рахунок груп військ, які знаходяться за сотні кілометрів від Харківщини та від Білгородщини. Тобто вони не використовували внутрішній ресурс. Вони використовували саме ресурс інших груп військ. Наприклад, групи військ Дніпро, яка знаходиться за сотні кілометрів від основної локації бойових дій. І вони у групі Дніпро використали, наприклад, підрозділи 810-ї окремої бригади морської піхоти, яка переважно була задіяна по кринкам, тобто приймала участь в складі трьох тактичних груп в штурмах на кринки, а також забрали 61-ю окрему бригаду морської піхоти, яка нещодавно намагалася повернути контроль над островом Нестрига, один з Херсонських островів, який був звільнений, який знаходиться саме в районі Голої пристані. І, як відомо, вони зазнали тоді тотальне фіаско. І зараз ці підрозділи знаходяться в Білгородщині. До речі, оскільки ми вже заговорили за лівобережну Херсонщину, якихось масштабних змін та подій не відбулося за останній час по лінії боєзіткнення, а також в складі плацдармів. Тобто, коли продовжується інсинуація, що Сили оборони України щось втратили на лівому березі, чи взагалі його залишили, повірте, це все саме інсинуації. Окрім всього іншого, російські окупанти забрали фактично з Кураховського напрямку підрозділи 155-ї окремої бригади морської піхоти, які оперували довгий час саме тут, і свого часу стали відомі за рахунок двох тотально провальних атак та наступів на Вугледар. І зараз вони знаходяться саме в Білгородщині. Ну і, звісно ж, часів яр звідти також забирали підрозділи 83-ї окремої десантно-штурмової бригади, яка діє в районі Іванівського, Клишіївки та Андріївки. Тобто ми розуміємо, що відбувається. Росіяни підсилюють тим, що в них є в наявності в зоні бойових дій, а не чимось новим. При цьому вони провели також перегрупування. Скажімо так, якихось нових здобутків вони по цій локації не мають. Становище їх тільки погіршується. Після проведеного перегрупування я не виключаю того, що російські окупанти можуть розпочати другу хвилю наступальних дій саме в цій локації, на Харківщині, на Вовчанськ та на Липці. Тим більше, ми бачимо, як активно вони почали використовувати ФАБ-3000 М-54, кориговані авіаційні бомби саме по Липцям. Не стільки по Вовчанську, який майже повністю зруйнований, а саме по району Липців. Тому я не виключаю, що це можна буде
бути рівновісний наступ другої хвилі, як на Липці, так і на Вовчанці, без акценту на якийсь окремо взяти населений пункт, саме 50 на 50. Але знову ж таки, це не говорить, що їх наміри вони будуть реалізовані. Йдемо далі, і це Лимано-Куп'янська Вісь. На минулому тижні ми з вами чули багато заяв відносно того, що росіяни готують по напрямку на Борогу черговий наступ. І, в принципі, тих, хто знайомий з ситуацією, постійно чує, що відбувається по саме Лимано-Куп'янська Вісі, вони не здивувалися. Це нікого не здивувало, тому що росіяни не перший раз вже намагаються наступати на Борову саме з райгородка. І цього разу цілком можливо вони так само будуть намагатися пройти ці 20 кілометрів, хоча по такій місцевості та по таким лініям оборони та рубежам 10 тисяч цього ресурсу недостатньо, щоб прорвати нашу оборону від слова взагалі. Так, просування вони ситуативно можуть мати, безумовно. Я навіть не виключаю, що вони можуть взяти під контроль копані Першотравневе та Вишневе ситуативно на деякий час, або це буде в середньостроковій перспективі контроль. Але, в принципі, на щось таке більш глобальне з виходом на саму Борову їм не вдасться зробити. В принципі, Лимано-Куп'янська Вісь, вона стандартно зараз стабільна, і якихось змін по лінії боєзіткнення не відбувається. В першу чергу це пов'язано ще з тим, що майже уся Лимано-Куп'янська Вісь переважно знаходиться в зоні групи військ «Захід». За всю цю величезну ділянку відповідає група військ «Захід», у той час як група військ «Центр» в найбільш боєздатному складі знаходиться не на Лиманському напрямку, а в районі Авдіївського плацдарму на Покровському напрямку. Тобто там все без змін в питаннях саме розміщення сил та засобів. Сіверський напрямок. Протягом тижня російські окупанти не спромоглися мати якогось результату по жодному напрямку, ані в Серебрянському лісоводстві, ані в районі Білогорівки, ані в районі по лінії Роздолівка, Весела, а також в напрямку на Виїмку. Тобто російські окупаційні війська в даному випадку знаходились в стагнації, назвемо це так. В районі Часового Яру критичних змін також не відбулося. Продовжуються штурми та тиск в напрямку Калинівки з району тимчасово окупованої Богданівки. Росіяни продовжують вести бойові дії в районі сектору Канал, де їм не вдається взяти цей сектор під контроль, хоча, знову ж таки, вони знаходяться на східних околицях самого сектору, а також намагаються просуватися до центру безпосередньо по вулиці Образцова, перехрестя Кошового, і намагаються вийти на безпосередньо Сіверський Донець канал, який він і є, і з півдня вони намагаються вийти на сектор Новий, знову ж таки використовуючи напрямок Іванівсько-Ступочки. Але оскільки в них відсутня контроль в районі Іванівського, вони не можуть повноцінно реалізувати цю бойову задачу. Так само, така сама проблематика в них із Клещіївкою та з Андріївкою. Особливо після того, як звідти пішли підрозділи 83-ї ОДШБР. В принципі, я на кінець залишу найбільш екстремально небезпечну ділянку, тому далі продовжую по південній частині, де фактично також по лінії боєзіткнення, починаючи від Роботинського виступу, закінчуючи Времівським напрямком, збереглась стагнація лінії боєзіткнення. Незмінною залишається ситуація в районі Вугледарою на Кураховському напрямку, а також Красногорівка. Саме після того, як з Кураховського напрямку відбувся процес передислокації 155-ї окремої бригади морської піхоти, в районі Красногорівки зменшилась інтенсивність штурмових дій в міських умовах, які до того проводили російські окупаційні війська. Сам населений пункт продовжує залишатися поділеним 50 на 50 між силами оборони
та російськими окупантами. Вірогідніше за все, вони зараз готуються до наступного штурму. Вони перегруповуються і намагаються підсилитись після того, як необхідно було провести перерозподілення сил та засобів після того, як 155-ку відправили в Білгородщину. І, звісно ж, далі це Покровський напрямок. На цьому тижні на Покровському напрямку ситуація залишалася стабільно критичною. Росіяни мали просування в напрямку з Нетайлова на Карлівку, мали просування в районі Уманського, Новопрокровського, в напрямку на Новоселівка Перша, також вони намагаються рухатись, і просування в районі Сокола. Все це вказує на те, що подальший рух до лівого берега річки Вовча, а також Карлівського водосховища, продовжиться. Також їх просування в районі Новоолександрівки, Архангельського та Олександрополя говорить і про зацікавленість в Русі на північ. Безпосередньо через Новоолександрівку, як і завжди, це напрямок Воздвіженка 0504. Що ж до безпосередньо Олександрополя, то це відкриття саме турецького напрямку. І про це ми багато з вами говорили, і це фактично розпочалось. Російські окупанти розпочали наступальні дії на Турецьк. І спочатку це була розвідка боєм, але потім вона переросла в більш інтенсивні штурмові дії. І зараз я перемикаюсь на Deep State карту. І саме тут найкращим чином можна побачити ситуацію саме на цій ділянці, оскільки було оновлено безпосередньо цю інформацію максимально оперативно на той момент. І ми бачимо, що було захоплено Шуми. Вони контролюють Шуми, вони змогли просунутися до фактично околиць міста по межі, підійшли до Північного, а також по, як ми бачимо, трасі 0516 вони намагаються вийти на вулицю Кулинову і зачепилися фактично за залізничну колію і за східну частину вже в міській межі. Все це вказує на те, що російські окупанти розпочали повноцінний наступ на Турецьк, ну, скажімо так, не виконавши як мінімум дві умови. Перша умова для наступу на Турецьк – це, звісно ж, контроль, повний контроль південного флангу від Очеретини. Тобто по 05.11 з виходом на лівий берег Вовчої та Карлівського водосховища. І друга умова, яка повинна була бути обов'язковою для початку турецької кампанії, називаємо це так, це перерізання 0504 логістичної артерії від Покровська на Костянтинівку. Розпочинаючи наступальні дії без цих двох умов, значно будуть виснажувати російських окупантів. Вони змушені будуть розпорошувати зайвий ресурс, витрачати зайвий ресурс на ці дії. Ну, в принципі, я скажу так, це в якомусь сенсі навіть на користь, в будь-якому разі, на користь Сил оборони України, як би це дивно не лунало. Справа у тому, що росіяни в будь-якому разі розпочали б наступ на Турецьк. Отже, виникає питання, що було б найкраще, якби вони розпочали цей наступ значно пізніше, але маючи максимально сприятливі для цього умови, чи якби вони його розпочали зараз, не маючи цих сприятливих умов. Отже, відсутність сприятливих умов буде впливати в подальшому на їх можливості ефективно використовувати ресурс в наступальних діях на турецькому плацдармі. Перший момент. Другий момент – це буде впливати на їх втрати. І вони будуть збільшуватись. Я впевнений, що цей тиждень почне демонструвати збільшення втрат російських окупаційних військ саме через початок цієї кампанії наступальної, чергової.
Але найголовніше ось що. Якщо ви не сформували умови для подальших наступальних дій, ефективних, з якимось там ККД, наприклад, то чому ви їх розпочинаєте взагалі? Ви так впевнені в своїх можливостях? Я думаю, що ні. Яка мета? Мета прискорення подій. Росіяни розуміють, що вікно можливостей, про яке ми вже не перший місяць говоримо, але ви будете чути це і надалі. Вікно можливостей, воно закривається. І вікно можливостей – це не тільки те, про що ми говорили на час передачі, той час, коли нам передавали нові пакети допомоги, що поступово воно буде накопичуватися. Вікно можливостей – це дещо інше. Не забуваємо, куди їздив військовий злочинець Володимир Путін, який знаходиться в розшуку Міжнародного кримінального суду на цьому тижні в Північну Корею. Він домовлявся з Кім Чен Іном про те, щоб той йому передавав зброю. І не просто зброю, техніку. У Росії закінчується техніка. Продовжую це повторювати. Склади та центри збереження майже повністю спустошені. І 2024 рік – це критичний рік для російського військово-промислового комплексу в питаннях компенсації втрат. Ті втрати, які вони щомісяця несуть, вони через деякий час не зможуть компенсувати в нуль. Вони будуть їх компенсувати в мінус, і кожного місяця в них техніки буде ставати менше, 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 менше. 24-й рік, він критичний. Путін домовився з Кім Чен Іном про постачання техніки. Це дозволить йому приблизно 3-4 місяці переконвальсувати. Тому що, якщо зробити огляд того, яка техніка є на озброєнні російських окупантів, і та, яку може надати їм Північна Корея, ми можемо зробити висновок, що Північна Корея також їм не надасть сотні тисяч танків чи десятки тисяч танків. Це будуть сотні. Це будуть сотні. Це будуть сотні одиниць. Деяка номенклатура, наприклад, міномети, можуть бути тисячі. Але переважно це саме сотні. І це 3-4 місяці російських конвульсій в таких умовах з компенсацією втрат. Вони можуть продовжити ці конвульсії, але вони не вирішують проблему, де брати надалі техніку. Китай не дасть, це точно. І в принципі це і є то вікно можливостей. Тобто, про що я говорю? Ви будете чути про це вікно можливостей до кінця 2024 року від мене як мінімум. Тому що саме у нього і полягає сенс наступних дій російських окупантів. Вони намагаються прискорити події по захопленню наших територій, допоки в них не почався цей критичний період з ресурсом. Він вже в них є. Деякі підрозділи мають комплектацію технікою з дефіцитом 70%. Дефіцит 70%. По бойовим броньованим машинам, по основним бойовим танкам і так далі. І надалі буде тільки гірше. Тому це і є, це вікно можливості. Вони розпочали бойові дії на турецькому плацдармі. Тому нічого неочікуваного. Спостерігаємо за подіями. Хлопці, які там знаходяться на місцях, вони знають, що їм робити і як їм це робити. Це найголовніше. Отже, наступний тиждень буде не менш важчим, аніж цей, що минає. Тому не забуваємо про наші сили оборони України, не забуваємо про допомогу їм, донатом, підтримкою моральною, психологічною і волонтерським рухом. А на сьогодні все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дослухаєтесь до моїх думок. На обоз UA ми будемо продовжувати з наступного тижня огляд мапи бойових дій по новим локаціям, по новим подіям. І не забувайте, що під кожним відео в коментарях ви можете залишити своє питання, на яке відповім найцікавіше, відповім наступної суботи. А на сьогодні все. Як завжди, слава Україні, слава нації!